В'єтнам займає друге місце в світі з обсягів виробництва кави. Традиційно в В'єтнамі п'ють каву зі згущеним молоком, пропускаючи кипяток через чашку-фільтр. Китай займає перше місце в світі з обсягів виробництва паяльників. І теоретично за допомогою паяльника можна закип'ятити водичку і приготувати собі кави. Але для цього є чайники. Все ж таки паяльники призначені трішки для іншого. І сьогодні у нас розмова про два паяльники від компанії Secure. Тож я пішов пити каву з згущеним молоком, а вам бажаю приємного перегляду і чекаю від вас на ваші коментарі. Додивіться до кінця. Сьогодні на огляді будуть два паяльники. Ліворуч від компанії Secure, а праворуч від компанії Secure. Але це абсолютно два різних паяльника. І у кожного з них своя родзинка. SI012 Прошка – це спеціаліст широкого профілю, і він може працювати з двома різними типами жал – довгим T12 та коротким TS. А от S60 – це вузькоспеціалізований паяльник. Він працює з жалами C210, вони дуже-дуже-дуже малесенькі, ось такусінькі. Якщо їх порівняти навіть з TS-кою короткою, то ви бачите, що жало дуже-дуже маленьке. Основна спеціалізація 60-го – це пайка SMD-компонентів, тому жала такі дуже-дуже манюсінькі. S60 не самий маленький. Самий маленький в компанії Secure – це S20 Nano. Воно працює взагалі з манюсінькими жалами, там C115 жало використовується. І от тим, кому доводиться працювати з маленькими компонентами, буде дивитися якраз або на S20, або на S60. Більш за все, що S60 Nano приїде до вас в ось такому чохлі. Чохол зроблений дуже-дуже якісний, мені сподобався, блискавка працює відмінно, порівняно з іншими чохлами. Подібна сумочка буде зручна тим, хто працює на виїзді. В комплектації обов'язково у вас буде підставочка під паяльник, у вас буде кабель для зарядки Type-C-шної, Type-A, Type-C, сама зарядка Type-C-шна, і от раніше ці зарядки чомусь йшли 22 Вт. І на них було написано максимальна напруга 12 вольт 1,5 ампера, а зараз іде зарядка 12 вольт 3 ампера, 36 ватт максимум може видати ця зарядка. Сам паяльник може споживати до 60 ватт, температура нагріву від 50 до 500 градусів, це дуже багато. Є гвинт для того, щоб заземлити паяльник. Живиться він через Type-C, максимальна напруга 12 вольт, але в принципі для таких жал 12 вольт вистачає з головою. Також через Type-C можна оновлювати, заливати сюди іншу прошивку. Я так розумію з комплектації, що цей паяльник зроблений якраз для того, щоб ви могли скласти сумочку і піти кудись десь на виїзд і попрацювати там. В першу чергу цей паяльник, мабуть, буде цікавий для тих, в кого є паяльні станції від компанії JBC. Це буде як альтернативна, переносна альтернатива вашої стаціонарної станції. Компанія JBC спеціалізується на випуску в основному стаціонарних паяльних станцій. Паяльник S60 працює з типом жал C210. Оригінальних варіантів цих жал настільки багато, там будь-що, будь-якої форми. Але на AliExpress ви завжди можете придбати неоригінальні жала, причому коштують вони досить недорого, $15 за 3 штуки, це, я вам скажу, така досить приємна ціна. Раніше йшла в комплекті зарядка слабіша, вона видавала всього-навсього 22,5 Вт, ця зарядка обіцяє, що буде видавати аж цілих 36 Вт. Я бачу, що напруга 5, 9, 12 вольт тут підтримується, тож зараз підключимо навантаження, подивимося, чи витримає воно 36 Вт. 23, 24, 25 Вт, і після 25 Вт йде просадка по напрузі капітальна. Зарядка не витримує 36 Вт, тож на зарядку на цю не розраховуйте абсолютно. Для зарядки мобільних телефончиків ця штука підійде, а от отримати хоча б 36 Вт ми з неї ніяк не можемо. Тому я будемо користуватись Baseus GAN 5 Pro 65 Вт. Це зарядочка, яка підтвердила те, що вона працює і працює добре. А ще маленьким плюсиком цих паяльників є те, що тут є базір, який пищить, коли паяльник вмикається. Це, в принципі, дуже зручно, його можна вимикати програмою. Габарити паяльника дуже мініатюрні. Якщо порівнювати, наприклад, з Снірсі, то це просто манюнічка-манюнічка. Важить вона, ця манюнічка, аж 24 грама. В порівнянні з перманентним маркером, він навіть менший, ніж перманентний маркер. При ввімкненні паяльники покажуть, яка зараз версія. Наприклад, тут Secure версія 1.11 для S60.
Скачати нові прошивки можна буде на сайтах securemall.com. Це офіційний сайт виробника. В самому низу шукаєте firmware upgrade. І в цьому розділі ви зможете знайти прошивку для вашого паяльника. Для S60 не бачу, а от якраз для SI012 прошки є нова версія. В мене 1.03, тут версія 1.04. Плюсом маленького жала є те, що воно, ну, по-перше, досить таки швидко нагрівається, а по-друге, воно досить швидко охолоджується. Ось зараз проведемо експеримент, я виставив 500 градусів, це максимальна температура, яка може видати цей паяльник, і буду дивитися, скільки воно ват споживає. Натискаю «Запустити паяльник». Нагрівається паяльник дуже швидко, я бачу, що зараз біля 37 ват максимум воно споживає, і вже нагріто біля 500 градусів, нагрівається дуже швидко. Не дивлячись на те, що цей паяльник все ж таки призначено для роботи з SMD-компонентами, цієї потужності вистачає для того, щоб паяти і досить таки великі серйозні речі. Але ж для нагріву серйозних речей вам також потрібен час. Ну ось дивіться, є в мене старенький блок живлення і ну, розплавляє воно просто чудово. Просто чудово розплавляє. Це дурнюща потужність, і це просто капець, яка дурна потужність. Ну і дивіться, що цей паяльник робить з цим блоком живленням. Я бачу, що до 40 Вт споживання підскакує, а розплавляє він його досить таки швидко і досить таки легко. Ну а з цим, я думаю, що йому вже важко справитись, бо 50 Вт. Так, йому вже з цим важко справитись. Але навіть з такою великою бульбою воно просто його ріже як ніж. Боже, скільки ж китайці дурі запихнули в цей паяльник. Це просто якийсь капець. Він все розплавляє елементарно швидко. Вимикаємо. Якщо ви цей паяльник будете нагрівати до великих температур, то обережно, бо ця металева муфта теж буде нагріватись. Градусів 70-80 там точно буде, не менше, тож будьте обережні. І от дивлячись на ту потужність, яку видає цей паяльник, рідного блоку живлення буде цілком достатньо для того, щоб цей паяльник працював з SMD-компонентами. Якщо вам потрібно щось велике паяти, то може все ж таки подивіться на інший паяльник, ну або блок живлення повинен бути трішки потужнішим. Для того, щоб навчитись керуватися цим паяльником, вам буде потрібно ну, максимум хвилин 10 і все, ви профі, ви з цим паяльником розберетесь без проблем. Є дві кнопки, кнопка А та кнопка Б. За допомогою цих кнопок можна входити в меню, міняти якісь налаштування, можна запускати паяльник і переключати температуру. Коротке натискання кнопка А зменшує температуру на заданий крок. Крок заданий зараз 50 градусів, тож на 50 градусів зменшилось. Коротке натискання кнопки Б збільшує температуру робочу на 50 градусів. Довге натискання кнопки А запускає паяльник в роботу, і ось паяльник вже нагрівається. Довге натискання повторно вимикає паяльник, і паяльник вимикається. Для того, щоб зайти в меню, натискаєте кнопку Б. Для того, щоб вийти з меню, просто нічого не чіпаєте 5 секунд. Інформацію про паяльник ви побачите в меню About. Натискаємо, заходимо і бачимо Power Delivery 3.0, Quick Charge 2.0, версія паяльника 1.12, вхідна напруга максимальна 12 вольт. Самі потрібні налаштування будуть в меню Iron. Температура компенсації, тобто можна відкалібрувати вашу температуру. Пищалочку можна вимкнути або вімкнути. Вимірювати температуру можна тільки в Цельсіях, в Фаренгейтах. Вибрати робочу температуру. Старт хід не вмикайте, тому що у вас буде вмикатись нагрівання, як тільки буде подаватись живлення на ваш паяльник. Factory Set дозволить вашому паяльнику повернутися на заводські налаштування. Крок температури по замовчуванню 50 градусів, можна зробити 10 або 20. З двома пунктами меню я не зміг розібратись. Temp Shield, навіщо, що воно не зрозуміло, Power теж не зрозуміло. Ці пункти описані в інструкції, але навіть з інструкцією я так і не зрозумів, навіщо вони. Якщо ви знаєте, напишіть, що воно таке і навіщо ці пункти потрібні. В подібних паяльниках є вбудований акселерометр. Якщо ви положили і не чіпаєте, то через деякий час він перейде в режим сну. За налаштування режиму сну відповідає меню Idle. Заходимо всередину і бачимо, що через 60 секунд він йде спатаньки, температура сну 50 градусів. Для того, щоб змінити, натискаємо, тримаємо кнопочку B, ну а потім змінюємо температуру. Для того, щоб запам'ятати налаштування, або чекаємо 5 секунд, або затискаємо кнопку A і B. І, будь ласка, налаштування прийняті. Через 360 секунд він взагалі вимикається. Чуттєвість акселерометра виставлена на рівні 5. Екранчик під час режиму Idle або сну буде світитись, можна вимкнути. Меню OLED – це налаштування вашого екрана. Можна вибрати яскравість, зменшити, збільшити. Можна розвернути екранчик на 180 градусів. Для тих, хто працює лівою рукою, це досить таки зручно.
Також можна змінити налаштування кнопок. Кнопка А по замовчуванню йде з меншою температурою, а кнопка Б з більшою температурою. Це можна змінити. В меню Voltage ви можете налаштувати захист від низької напруги. В принципі, він зараз вимкнений, але він все рівно спрацьовує, якщо нижче 5 вольт, а можете виставити від 5 до 12 вольт. Компенсація напруги живлення може бути від мінус 5 вольт до 5 вольт. Для суперзбочинців є меню калібровка. Калібрувати температуру, там 4 температури, і ви можете виставити якусь температуру, наприклад, 280 градусів, і подивитись, чи фіксоване значення в мікроконтролері відповідає реальному значенню мікроконтролера, ну, тобто реальному значенню температури. Пішло нагрівання, фіксоване значення в мікроконтролері 400, чекаємо. Ну і от реальне значення біля 402-403, тобто калібрувати, в принципі, сенсу особливо немає. Цей паяльник, він досить таки точно вимірює температуру. При калібровці потрібно бути обережним, бо жало нагрівається до тої температури, яку ви зараз калібруєте. Ще один маленький вагомий плюсик в тому, що він дуже елементарно розбирається. Три винтика викрутили і, будь ласка, все розібрано. Конструкція досить таки типова. Стоїть колон мікроконтролера STM32, це у нас CKS32F. З іншої сторони, пищалка, транзистор, які керують вимкненням MOSFET, це п-канальний MOSFET, MOSFET називається VSP4409, максимальна напруга 30 вольт, максимальний струм може через себе провести 17,6 ампер. Біля мікроконтролера стоїть операційний підсилювач. Операційний підсилювач GS8032 Rail Trail. Біля Type-C-шного роз'ємчика стоїть контролер Power Delivery. HUSB 238 може, по-перше, видавати до 100 Вт, а по-друге, підтримує Power Delivery 3.0. Подібними паяльниками, як SI012 Прошка, ну, здивувати когось досить таки важко, але в цього паяльника є маленька особливість. Він може працювати як з жалами T12, так і з жалами TS-очками, короткими жалами. Живити цей паяльник можна як через Type-C Power Delivery, знову ж потужністю до 68 Вт, так через DC порт, знову ж напруга до 25 Вольт. Живити цей паяльник можна як з блоку живлення з Power Delivery та Quick Charge. Можна живити через звичайний блок живлення DC-шки від 12 до 25 Вольт. Можна користуватись павербанком з Power Delivery. В мене потужний павербанк 100 Вт, я якраз зараз його і буду користувати. Можна підключатись до акумуляторної батареї. Я так розумію, що не обов'язково це повинна бути літій-полімерна батарея. Це може бути, наприклад, акумулятор автомобільний. Але якщо ви будете живити, наприклад, його від автомобільного акумулятора, то розраховуйте на те, що потужність буде така собі. Ну, трішки підпаде 16 Вт, це мало, і розігріватись він буде дуже довго. Можна придбати просто паяльник, а можна придбати зразу з чохлом і кабелем для, наприклад, живлення від акумулятора. Для того, щоб оновити прошивку, вам потрібно під'єднати ваш паяльник до комп'ютера. Затискаєте кнопку А і під'єднуєте це діло до комп'ютера. Апдейт версія 6.0 готовий до апдейта. Комп'ютер розпізнав наш паяльник як флешечка. Відкриваємо нашу флешечку і копіюємо сюди нашу прошивочку. Через кілька секунд після копіювання побачили напис на паяльнику «ЄС». Це більш за все, що означає, що наш паяльник оновився. Під'єднуємо живлення ще раз. Версія 1.0.4. Паяльник оновився. Менюшка цього паяльника точно така сама, як у меню попереднього паяльника. Ну, буквально деякі речі змінилися і все. Наприклад, він засинає через 3 хвилини, температура сну аж 200 градусів. А от вимикається він через 6 хвилин. В менюшці Pro він пише версію 1.0.4 і пише, що можна його оживити від Power Delivery 3.0 Quick Charge 2.0 від 12 до 25 вольт. S012 Pro розбирається теж досить таки легко, один гвинтик викрутили і далі на защіпки. Защіпки теж знімаються досить таки елементарно. Повністю розібрати його теж досить таки неважко, я його повністю не розбирав, бо спеціально купував прозорий корпус, щоб не потрібно було розбирати, ну, про всяк випадок. Пищалка. Мікроконтролер використовується точно такий, як на S60, це клон STM32, CKS32F. Контролер Power Delivery точно такий, як на S60, це 100-ваттний Power Delivery 3.0 Type-C версії 1.4. А от MOSFET-ик вони сюди поставили, трішки потужніший. П-канальний здвоєний MOSFET APM4953, максимальна напруга 30 вольт, максимальний струм пульсат імпульсами 30 ампер. Ну, тобто реально 900 ватт, а якщо ще їх здвоїти, запаралелити, то можна отримати потужність вдвічі більшу.
контактні площадочки не запаяні, а прикручені гвинтиком. Якщо щось з ними трапиться, їх можна буде як мінімум перекинути з сусідньої пари, ну або купити схожі контактні площадочки і елементарно замінити. Мінусом цього паяльника є те, що гвинтики використовуються під шестикутник. Так, в комплекті є шестикутний ключик, в комплекті будуть два запасних гвинтика, але ж це незручно. Ці гвинтики можуть, по-перше, губитись, а по-друге, ключик точно гарантовано 100% загубиться. Прийшов час жорсткого тесту. Перед використанням бажано все ж таки залудити наше жало. Запускаємо. Ну він теж, в принципі, справляється досить таки непогано, але після твоєї манюні цей паяльник здається такий великим. Вже нагрілось. Нагрівається досить таки швидко, але й бачу, що потужність не перевищує 40 з копійками 44 Вт, і в мене таке враження, що тестер цей трішки підрізає потужність. Є в мене трішки інший тестер, зараз спробуємо його. Пішло. Ну, мені чомусь все рівно здається, що S60 справився ще з тим завданням набагато краще. Ну, від жала залежить дуже багато, що взяв жало від паяльника HS01 в Нірсі, це жало BC3, досить таки широкий кінець, ось він такий широкий кінець, і зараз спробую, як працює воно. І чи не згорить взагалі цей паяльник. Ну і от жало BC3 справляється навіть на 300 градусах, просто чудово. Жало має значення, від жала залежить дуже багато чого. Якщо ви плануєте паяти ось такі силові, ну, великі блямбочки, то купуйте одразу і BC3, обов'язково. BC2 для цієї справи не вистачає. Але якщо додати температурки, то воно буде справлятися іще краще. 350 градусів розплавлює все підряд. Жало має значення. Ну що ж, висновки я вже можу зробити. SI-012 Pro, в принципі, досить таки непоганий паяльник, але буде корисний в першу чергу тому, в кого вже є набір жал або TS, або T12. Але я бачу, що можна використовувати буде інші жала. Наприклад, це жало від паяльника HS01 в Нірсі. Я думаю, що воно теж сюди підійде і теж можна ним користуватись. А от манюня S60 мене дійсно здивувало. Воно манюсіньке, воно малесеньке, але паяє воно просто чудово. Для пайки SMD-компонентів, сучасних маленьких SMD-компонентів, він підходить на всі 100%. Ну і плюс ще в тому, що жала до нього коштують по 5 баксів. Тож ця манюня залишається жити в мене і працювати, а цей великий паяльник поїде до когось в подарунок. В подарунок він поїде до когось з моїх підписників, а розіграш я зроблю трішки пізніше, мабуть тоді, коли кількість підписників буде біля 20 тисяч. Як проводяться подібні розіграші, я ще не знаю, але для того, щоб прийняти в цьому участь, обов'язково натисніть кнопочку «Підписатись» і обов'язково всі повідомлення натисніть на дзвіночок. На цьому поки що все. Дякую вам за перегляди і до нових зустрічей. До речі, приїхали ще підставочки під Фнірсі. От Фнірсі в неї якраз дуже добре заходить. Ну а от для SI-012 Pro така підставка не підійде, бо він просто провалюється всередину.